Величезна кількість покупців, різноманіття побутової техніки та привітні консультанти. Так, сьогодні відбулось офіційне відкриття Комфі у Кременчуці за адресою Небесної сотні 3А. Сьогодні у нас святкове відкриття, на тому тижні було технічне, зараз у нас святкове відкриття з величезними знижками та акціями кешбек 5% від будь-якої покупки. Також є подарунки на деякі покупки. Зараз найкращий час, щоб зробити ті покупки, які клієнти наші відкладали. Тому що ми бачимо по трафіку, є величезний попит на нашу техніку. І зараз ми відкрили двері вже святково. Дуже багатий асортимент є. Це буде відбуватися 3 дні – п'ятниця, субота та неділя. Кременчужани і гості міста залюбки завітали на відкриття та вже купують різноманітні товари. Взагалі, я думаю, що вже 2000 десь зайшло в магазин. Ми тільки відкрили двері і вже було б дуже багато людей. Продовжують приходити ще день, люди на роботі, я думаю, ввечері буде набагато більше. Співробітники магазину із задоволенням прийшли на улюблену роботу. Вони – професіонали своєї справи. Також додають, що зараз для економіки країни це дуже важливо. Для нас це максимально було важливо, оскільки кожен клієнт, коли в нас куплявся, йому не було місця, де купити нову техніку, новий товар. І однозначно всі клієнти нашого магазину раді, що вони сюди знову можуть приходити. Однозначно дуже круто і для бізнесу, і для нашої економіки, що ми можемо підтримувати нашу армію з тими вкладами, якими ми працюємо. Ми максимально раді тим, що ми зможемо заново радувати наших клієнтів. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.